Марина Переверза стартувала 27 березня о 4:45. Каже, саме в цей час її народила мама. Дистанція у 50 кілометрів пролягала центральними вулицями міста. Її іменинниця здолала за 7 годин. Марину підтримували друзі, зокрема онлайн-забігами. Останні 2 місяці я займалася 4 рази на тиждень, у мене були тренування. І плюс я 2 тижні, на протязі 2 місяців я приймає участь у таких віртуальних змаганнях Української бігової ліги, де є капітан Олексій, який видає нам завдання, функціональні тренування. Ну, це інший рівень вже підготовки. І тому, плюс я, друзі мої знають, за останні 2 місяці я скоригувала своє харчування, я втратила вагу 12 кілограмів. Так, я почала легше бігати. Спорт завжди був у її житті. Наприклад, кенгу-джампс, який Марина називає коханням з першого стрибка. А на марафон вперше вийшла у 47 років, пробігши 47 кілометрів. Відтоді багато вільного часу присвячує саме цій легкоатлетичній дисципліні. Моя улюблена дистанція – це 21 кілометр, це полумарафон. В 21-му році я пробігла всі 5 марафонів Києва, Львів, Дніпро і Одеса. А потім я спробувала 47 кілометрів. Під час довгої дистанції ви можете, ну, відключитися, перезавантажитись. А і зараз у нас мета з подругами біговими. Це ми так, у нас є хештег такий, коли ми бігаємо разом. Ми називаємо «Біжимо разом до Парижу». Ми хочемо приймати участь саме в Парижському марафоні. Сьогоднішній забіг я пробігла в підтримку Романа Згурського, який також є бігунцем з Київської області і захищає нас в лавах 79-ї окремої штурмової десантної бригади. На фініші Марина почувалась добре і була щаслива від усвідомлення виконаної місії. Марина дуже мотивована, дуже така завзята, і в неї дуже гарні результати. Я дуже пишаюся тим, що вона так вміє робити. Задля такої амбітної мети пробігу, допомоги, у зборі коштів для 79-ї бригади долучилися чимало друзів Марини, як до організації марафону, так і до відкриття банки для збору коштів і поширення інформації, аби більше людей доєднались до ініціативи. Запрошуємо і вас долучитися до цього збору. Було важко, було класно, сьогодні була змінна погода, але протягом всієї дистанції супроводжували друзі. Вони змінювалися, вони бігли маленькими шматками, але ця підтримка була дуже цінною. Дуже вдячні всьому місту, хто долучився, хто сигналив, хто фотографував. Постіть, будь ласка, це класно. Наше місто класне, і хай про нього знають більше людей. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.